Нас чекають великі зміни. Що ж відбувається зараз в Німеччині? Німецька правляча коаліція зруйнувалася буквально наступного дня після виборів у Сполучених Штатах, що стало ще одним доказом кардинальних змін, які на нас очікують у найближчому майбутньому. Але і без тріумфальної перемоги на президентських виборах Дональда Трампа німецькі політики навряд чи змогли б зберегти свій уряд до чергових парламентських виборів у Німеччині, які відбудуться наприкінці наступного року. Адже погляди партій, які брали участь у вже зруйнованій коаліції, завжди виглядали далекими від єдності. Можна навіть не зупинятися на деталях, а просто згадати історію. Перша коаліція соціал-демократів і вільних демократів закінчилася скандальним розлученням, коли лідер вільних демократів і міністр закордонних справ Ганс Дітріх Геншер у жовтні 1982 року відмовився від участі в уряді соціал-демократів і сформував новий уряд із коаліцією ХДС-ХСС і Гельмантом Колем. З того часу ліберали послідовно укладали коаліційні угоди саме із християнськими демократами, а соціал-демократи, якщо не рахувати періодів існування так званої Великої коаліції ХДС-ХСС та СДПН, із зеленими. Що три партії будуть робити в одному уряді, мені було б не дуже зрозумілим вже тоді, коли канцлер Олаф Шольц формував свій новий кабінет. Пояснити такий дивний союз можна було виключно втомою від епохи Ангели Меркель, від багаторічного домінування християнсько-демократичного союзу у політичному житті Німеччини. Але, як будь-який союз проти, а не за, німецька коаліція була запрограмованою на розкол з першого дня свого існування. Ну і сама постать федерального канцлера Олафа Шольца посиленню уряду явно не сприяла. У світлофорній коаліції Шольца накопичилося вже стільки сварок і протиріч, що багато виборців хотіли бачити жорсткіший лідерський підхід з боку глави уряду. Однак Шольц рідко задовільняв цей запит. У своїх виступах він говорив, настільки складно і технократично, що його меседж елементарно не доходив до аудиторії. Таким чином, Шольц сам створив вакуум, яким охоче користувалися вільний демократ Ліндер та інші незадоволені політики коаліції, причому вони цим зловживали. І провідні політики від зелених також відкрито заговорили про те, що частина провини за розпад коаліції лежить на Шольці та його стилі керівництва. Про це, до речі, наголошує оглядач видання «Зей». Але після краху уряду виникає питання, наскільки ефективним лідером Європи тепер буде Німеччина. І це, звісно, стосується питання підтримки України також. Але навіть кризу із розвалом коаліції спричинили сварки навколо допомоги Україні. Федеральний канцлер наполягав на збільшенні бюджету заради цієї допомоги, а міністр фінансів говорив, що Україні потрібні тауруси. В результаті лідер опозиційного ХДС Фрідріх Мерц, це просто безпрецедентна ситуація, зателефонував Зеленському, щоб запитати, що Україні потрібно? Гроші чи зброя? Звісно, хороша новина полягає у тому, що на дострокових виборах до Бундестагу переможе блок ХДС-ХСС. Кандидат у канцлери, від якого і телефонував Зеленському. А Мерц – це рішучий прихильник підтримки України. Однак вибори можуть обіцяти і сюрпризи. Адже ми вже бачили, як зростає популярність ультраправої альтернативи для Німеччини і ультралівого альянсу Сари Ванекгнехт. Ці партії об'єднує насамперед їхнє бажання зупинити допомогу для України. І для них це настільки принципове питання, що якраз цими днями ХДС і СДПН відмовилися від подальших перемовин з Альянсом про створення земельного уряду в Саксонії. Причина? Розбіжності у пошуку шляхів виходу з російсько-української війни. І це на регіональному рівні. В результаті прем'єр Саксонії від ХДС Міхаель Кречмер зустрівся з лідером земельної парламентської групи «Альтернатива для Німеччини» АДН Йоргом Урбаном.
Про те, що обговорили політики, наразі насправді не повідомлялося, але такі зустрічі якраз і турбують громадськість. Якщо блоку ХДС, ХСС доведеться вибирати партнерів для майбутньої коаліції, то спільну мову він знайде не з СДПН, а з зеленими. Точніше, не з СДПН, або ж зеленими, а скоріше з АДН. Разом вони легко наберуть понад 50%. Після побоювань щодо можливої загрози демократії Сполучених Штатів, зараз аналогічний розвиток подій загрожує і найпотужнішій країні Євросоюзу. Гонка буде шаленою. Пристебніть ремені. І хоча я поки що насправді не вірю у реальність такого союзу на федеральному рівні, турбулентність і невизначеність політичного життя локомотива Європи є передбаченими. І це у найбільш відповідний для України та її опору періоді. От такі справи. Знову ж таки, я дуже попрошу вас написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Також дуже попрошу не забути поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо у вас є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також ось ви бачите номер банку на своїх екранах.